вулицями нашого міста та ознайомитися з його історичними пам'ятками. Розпочнеться наша подорож від входу до парку імені Михайла Чекмана. Саме тут, у місті злиття річки Плоскої з Південним Бугом, виник стародавній Плоскирів. Саме звідси, вважають історики, розпочалася розбудова нашого міста. І на згадку про цю подію тут встановлено пам'ятний знак. Довгий час наше місто залишалося невеличким селищем, пізніше – повітовим містечком з переважною дерев'яною забудовою. Вже на першому плані міста чітко видно дві головні вулиці – поштова дорога на Летичів, сьогодні Проскурівська, і поштова дорога на Кам'янець, сьогодні Кам'янецька. Саме довкола цих вулиць ми здійснюємо свою мандрівку. Пройдемо по вулиці Примакова, яка колись починалася від однієї з найкрасивіших споруд давнього Проскурова – костьолу Святої Анни. Він височив приблизно на місці нинішньої школи номер 1. Спочатку то був невеличкий дерев'яний костьол, на місці якого до 1820 року на кошти летичівського землевласника Мацея Журавського вимурували красивий кам'яний храм. На початку 20 століття костьол перебудували, зробивши його ще більш величнішим. А в 1936 році його закрили і почали розбирати. В 1938 році те, що залишилося, висадили у повітря верхівкою. Піднімаємося вгору до перехрестя з вулицею Кам'янецькою. Колись серед забудов цих кварталів виділялася будівля великої хоральної синагоги, головної культової споруди євреїв міста. Вона споруджена наприкінці 19 століття. У 1938 році її закрили, а в 1991 знесли. Далі ми продовжимо свою подорож вулицею Кам'янецькою. Одна з головних магістралей обласного центру, що пролягає від берегів Південного Бугу до південної околиці міста, мікрорайон Ружична. Вулицю Кам'янецьку можна було б внести до книги рекордів Хмельницького і причому двічі. По-перше, це найдовша вулиця міста, яка простягнулася майже на 7 кілометрів. По-друге, Кам'янецька найстаріша вулиця міста. Ще років 50 тому Кам'янецька виглядала зовсім по-іншому. Одно- і двоповерхові будинки щільною забудовою тягнулися по обидва боки вулиці. До сьогодні збереглася лише значна частина старих купецьких будинків. Будинок номер 14 та номер 16 побудовані наприкінці 19 століття. Перехрестя Кам'янецької та Подільської уже протягом майже трьох століть вважається центром міста. На початку 1970-х років приймається рішення про спорудження величезної громадсько-торгівельної площі. Частину проєкту ми бачимо нині. Два 16-поверхових хмарочоси, магазин книжковий світ, родинний дім, кілька магазинів. Для того, щоб надати площі оригінального вигляду, вирішили спорудити щось незвичайне. Саме в цей час у Кишиневі місцеві фахівці розробили і втілили у життя нову технологію спорудження висотних будинків із бетону. І ось у жовтні 1978 року за 24 дні піднялася перша 16-поверхова вежа нового будинку. В 1993 році перехрестя Кам'янецької та Подільської доповнив підземний перехід. Наприкінці 1990-х збудували оригінальну із загостреним куполом споруду Ощадного банку України. Навпроти, у грудні 2003 року відчинила двері ультрасучасна будівля зі скла і бетону торгово-готельного комплексу «Ливідь Плаза». Вже більше двох століть однією із примітних споруд на Кам'янецькій та помітних орієнтирів у самому центрі міста є в'язниця. Ще у 1795 році при Проскурівській міській ратуші існував арештантський будинок, а в перші роки 19 століття згадується вже існування тюремного замку. Таким чином в'язниця на Кам'янецькій має понад 200-річну історію. Один із найкращих куточків Кам'янецької – невелика площа на перетині з вулицею Гагаріна, яку прикрашають пам'ятник Богдану Хмельницькому і велична споруда обласної філармонії. Кам'янецьку можна нагородити ще одним епітетом – це найцвинтарніша вулиця міста, адже у різні часи на Кам'янецькій розташовувалося три кладовища. Перший цвинтар на Кам'янецькій існував наприкінці 18-го, початку 19-го століття. Він розташовувався близько на місці нинішнього художнього салону і тролейбусної зупинки навпроти в'язниці. В ті роки цей район вважався окраїною Проскурова, і тому тут відвели ділянку землі для міського єврейського цвинтаря. Другий цвинтар на Кам'янецькій виник після 1824 року. Зараз цього некрополя також не існує. На його місці Свято-Покровський собор та прилеглі будинки.
головний православний храм міста, Українська православна церква, Свято-Покровський кафедральний собор, знаходиться поблизу перехрестя вулиці Володимирської з Кам'янецькою. Його історія розпочинається у 1824 році, коли в центрі Звинтаря побудували невелику церкву, освячену на честь Покрову Пресвятої Богородиці. За радянських часів Покровська церква прийшла до остаточного запустіння і у 1938 році була закрита. Відродження церкви почалося лише наприкінці ХХ століття. 14 січня 1992 року відбулося урочисте відкриття Святого Покровського кафедрального собору. Третє кладовище на Кам'янецькій з'явилося у 1870-х роках за залізничним переїздом. У 1967 році, на честь військових частин, що визволяли місто від фашистських загарбників, у місті було встановлено єдиний у світі танк Т-34, який зберігся з часів бойових дій. І завершуємо подорож вулицею Кам'янецькою на підприємстві, заснованому кумцем Шльомою Гальперіним в 1899 році під назвою «Цегельний, кахельний і черепичний завод». Сьогодні підприємство має назву «ВАТ Хмельницький завод будматеріалів». У 1911 році за Кам'янецьким переїздом було побудовано лікарняне містечко. Нині тут розташовані корпуси фінансово-економічного коледжу. А тепер ми з вами відвідуємо вулицю Гагаріна. У 1900 році було прийнято рішення про організацію в Проскурові реального училища. Тут же, на вулиці Старобульварній, розпочалося будівництво двоповерхової споруди нового навчального закладу, який на честь спадкоємця престолу цесаревича Олексія отримало почесне найменування Олексіївське. З перших днів радянської влади реальне училище припинило своє існування. Наступні роки його приміщення займала школа, пізніше партійні та комсомольські установи, а з 1986 року міськвиконком. Далі ми з вами бачимо двоповерховий особняк у стилі бароко, одна з найкрасивіших старовинних споруд міста. Побудований у 1903 році і належав одному з проскурівських лікарів. З початку Першої світової війни будинок перейшов у Державне військове відомство. З 2001-го приміщення після капітального ремонту зайняв палац урочистих подій. Нижче вулицею зустрічаємо один із найоригінальніших особняків старого Проскурова – двоповерховий із баштою, побудований на початку ХХ століття. Рухаючись далі, бачимо одноповерховий особняк, побудований на початку ХХ століття графиною Білецькою. Колись цей будинок оточував кований паркан та чудовий розарій. Просовуючись вулицею далі, зустрічаємо одноповерховий особняк, в якому нині розмістився магазин зброї «Байкал». На початку ХХ століття цей будинок належав одному з найбагатших промисловців міста Шильману, який володів солодовим заводом, фабрикою столярних виробів, друкарнею та маслобойною. А тепер звернемо трохи вбік і відвідаємо вулицю Театральну, на якій знаходиться двоповерхова споруда, яка нагадує невеличкий палац. Побудована на початку ХХ століття для Проскурівської поштово-телеграфної контори, яка розташовувалась тут до початку 1920-х років. У радянські часи будинок перебував у відомстві державних установ, нині тут розташований облвійськомат. От ми з вами, покружлявши містом, знову повертаємося в центр. Підходимо до собору Різдва Богородиці. Свою історію найдавніший православний храм міста веде з далекого 17 століття. Існують відомості, що ще у 1670-х роках саме на цьому місці стояла невеличка дерев'яна церква. У 1822 році Проскурів постраждав від величезної пожежі, під час якої церква була знищена вогнем. 15 травня 1837 року було освячено новий кам'яний собор. Особливою гордістю храму була давня чудодійна ікона Божої Матері, яка дивно збереглась під час пожежі. На жаль, жодна з оригінальних ікон собору на сьогодні не збереглася. За часів радянської влади церква довгий час використовувалася як склад, а згодом архів. Лише в 1990 році храм Різдва Богородиці знову відкрив свої двері для віруючих. Церква є одною з найстаріших і існуючих споруд Хмельницького. Центральна вулиця міста Проскурівська існує з моменту виникнення поселення Плоскилівців. Після нещимої пожежі 1822 року, коли згоріли майже всі будівлі Проскурова, був складений генеральний план забудови міста, який мав чіткий поділ на вулиці. Саме згідно з цим планом були прокладені всі основні вулиці центральної частини міста, які існують і сьогодні. Затвердив план у 1824 році російський імператор Олександр І,
на честь якого поштова дорога на Латичів отримала назву вулиця Олександрівська. Існує легенда, що сталося після того, як імператор, затверджуючи план, поставив власноруч розмашистий автограф прямо посередині листа креслення. Підпис випадково ліг саме уздовж накресленої поштової дороги на Летичів, і вулицю, про всяк випадок, назвали Олександрівською. Початок вулиці Проскурівської прикрашає трикутна площа, на якій довгий час розташовувався сквер і фонтани з жабенятами. Спочатку він був засаджений ялинками, а в його центрі 1948-54 роках стояв монумент Сталіну. Навпроти скверу в 1954 році була споруджена будівля міської пожежної команди, так звана «Каланча», яку в 1987 році переобладнали на дитячий кінотеатр, нині кінотеатр «Планета». У 1956 році центр міста прикрасила чотириповерхову будівлю універмагу «Дитячий світ» від початку 2000-х років торговий центр. Значна частина старих будинків вулиці Проскурівської є свідком історії міста. Будинок номер 1 спорудив наприкінці 19 століття проскурівський міщанин Соломон Парах на кошти, виручені від продажу газованої води. На першому поверсі діяв магазин, відомий продажем прохолоджувальних напоїв, які на той час були в диковинку. Двоповерховий будинок, більшу частину якого нині займає піцерія «Максмас», був побудований у 1898 році. Вензель у виді перекладених букв «ЛХ», який ми можемо бачити, це ініціали власника будинку. Такими були ініціали власника будинку Лева Хаселева, колись відомого в місті дантиста. Далі вулицею бачимо триповерховий будинок з червоної цеглини, на першому поверсі якого розміщується аптека номер 2. Перший та найкращий гастрономічний магазин Проскурова, відомий як магазин Журавльової. Майже сучасний сервіс обслуговування, можливість брати товар у кредит і робити замовлення, доставка додому і дегустація, широкий вибір товарів. Все це було для провінційного Проскурова дивиною. Чотириповерховий будинок, у якому нині розташований міжміський переговорний пункт і інші служби «Укртелекому», можна без перебільшення вважати прикрасою центральної вулиці Хмельницького. На першому поверсі будинку Людвіга Дірєвоєда, побудованого в 1890 році, була розташована аптека, обладнана за останнім словом фармації, завдяки чому вона була найкращою в місті. Окрасою Проскурівської зовсім нещодавно став торговий центр «Променад», на місці якого раніше стояв двоповерховий будинок, в якому в 19 столітті були кращі в місті мебльовані кімнати. Саме у них зупинялися всі приїжджі, в числі яких були відомі композитори Завадський, Заремба, поет Глібов, письменник Кузанський. На початку 20 століття власник мебльованих кімнат Гойфман назвав свій готель на французький кшталт «Бельв'ю». У першій половині 20 століття у цьому будинку діяв найпопулярніший ресторан Проскурова, який мав назву «Слон». Кухня ресторану особливо славилася оригінальними холодними закусками і фірмовою заливною рибою, а також вибором вин і делікатесів. Кажуть, що навіть під час громадянської війни, коли в країні панували голод і розруха, у «Слоні» можна було замовити, зрозуміло, за великі гроші, чорну ікру й ананаси. Ще одним козирем ресторану довгий час був оркестр сліпих музикантів з 18 чоловік, які грали вечорами. Над рестораном на другому поверсі будинку були обладнані готельні номери. Будівля дитячої музичної школи номер 1 побудована в 1910 році і славилася тим, що на першому поверсі працював шикарний кінотеатр «Модерн». Увечері він сяяв вогнями електричних ламп. Перед входом були встановлені красиві рекламні щити. Вхідні двері, прикрашені художнім різьбленням, зберіглися і до сьогодні. Окрасою Проскурівської сьогодні є також сквер імені Тараса Григоровича Шевченка. У 1824 році тут розташувалася велика торгова площа, яка одержала найменування «Хліб». У 1888 році тут розташувався 46-й Бобровський піхотний полк. Торгові крамниці і склади переобладнали під казарми, а простору ярмаркову площу пристосували під плац. Саме на цьому плацу довелося марширувати молодому підпоручнику, майбутньому видатному російському письменнику Олександру Кулину. У 1895 році тут організували міський сад, спланували алеї, почали насаджувати дерева, спорудили огорожу. У перші роки радянської влади сад перейменували в парк культури і відпочинку імені Михайла Коцюбинського. У 1940 році завершили спорудження кінотеатру імені Чкалова, за яким облаштували літній танцювальний майданчик. У 1992 році урочисто був відкритий пам'ятник Тарасові Шевченку. Одночасно на честь кобзаря перейменували сквер і кінотеатр.
Навпроти кінотеатру Шевченка знаходимо двоповерховий будинок, зведений у 1897 році. Тут розташовувався готель Петербузький, один із найкращих у місті. Поряд знаходимо будинок міськвійськомату, що був побудований на початку ХХ століття. У радянські часи тут знаходився міськвиконком, нині міськвійськомат. Проходимо далі до будинку культури, в якому раніше знаходився театр. Перший театр у Проскурові відкрився в 1892 році та розташовувався в дерев'яній неоперненій будівлі на вулиці Кам'янецькій. Власник театру Шильман із часом зрозумів, що таке приміщення не відповідало театральним вимогам і перешкоджало приїзду в Проскурів на гастролі зоряних труб. Після 5 років будівництва у 1907 році на центральній вулиці Шильман звів нову будівлю театру. Поруч із ним у дворі відкрився невеличкий готель для приїжджих акторів та затишний театральний ресторанчик. У 1920 році театр Шельмана був націоналізований радянською владою. З 1960 року тут розмістився міський будинок культури. Цегляний будинок з високим декоративним куполом добре відомий більшості хмельничан. Тут з 1986 року розташувався обласний художній музей. Споруджено будинок в 1903 році для Проскурівського відділення Південно-Російського промислового банку. Двоповерховий будинок нинішнього театру «Ляльок» був побудований у 1880-х роках і належав цю потомственному почесному громадянину Соломону Маранку, одному з найбагатших жителів Проскурова кінця 19-го, початку 20-го століття. З перших днів радянської влади будинок Маранка використовували різні радянські і військові установи. В роки сталінських репресій в будинку розташовувався особливий відділ НКВС. Не так давно стало відомо, що у його підвалах були знищені тисячі позбавлених людей. У післявоєнні роки тут розташувався палац піонерів. У 1989 році у будинку розмістився обласний театр «Ляльок». Цей чотириповерховий будинок є прекрасним зразком пізнього модерну, архітектурного стилю, який домінував на початку ХХ століття. До наших днів збереглися всі оригінальні пластичні форми фасаду, ажурні ковані балкони, декоративне оздоблення стін кольоровим склом з мальтою. Колись цей будинок займав один із найкращих готелів міста – «Континенталь». У 1910-1912 роках проскурівський купець Сімха Вастерман будував чотириповерхову споруду готелю, який назвав «Континенталь». Готель мав 3 люксових апартаменти, 5 номерів першого класу, електричне освітлення і найголовніше – гаряче водопостачання. Зазначимо, що в цей час, коли в місті взагалі був відсутній водогін, Вастерман зумів домовитись з власником розташованого поблизу човнодоварного заводу Ашкіназі про організацію постачання по наземному трубопроводу води, яка нагрівалася в лаварному циклу підприємства. Сьогоднішній обласний центр важко уявити собі без скверу, який прикрашає скульптура Янгол Скорботи. Ще не так давно на місці Янгола стояв пам'ятник Горькому, а ще раніше тут височив один із найкращих будинків міста – будинок Берлянта. Проскурівський купець Янгель Берлянт вклав майже всі свої капітали в спорудження великого триповерхового дохідного будинку. Будівництво завершилося в 1910 році. Найкрасивіший будинок у місті 1912 року у довгострокову оренду взяло управління Подільської залізниці. Після встановлення радянської влади будинок Берлянта передали військовому відомству. У перші дні війни 1941 року під час відступу Червоної армії будинок красень був висаджений у повітря. Старожили розповідали, що в такий спосіб знищили архіви тих військових установ, що перебували у цьому будинку. Після звільнення Проскурова від німецько-фашистських загарбників 25 березня 1944 року у цьому сквері з'явилися перші могили наших загиблих воїнів, переважно льотчиків. Незабаром сюди перенесли останки ще декількох воїнів визволителів, наприклад, полковника Шестакова. А в 1948 році над братською могилою спорудили пам'ятник, який у 1974 році реконструювали, встановили чаш вічного вогню і стали меморіальною плитою. Двоповерховий будинок музичного училища спорудили наприкінці 1930-х років для потреб готелю, розрахованого на 25 номерів. Музичне училище тут було відкрито в 1960 році. Історія створення головної спортивної арени у Проскурові бере початок у 20-х роках минулого століття. Наприкінці 30-х років виникає потреба будівництва нового стадіону. Введення в дію спорт-арени було заплановано на 1942 рік, проте
війна перекреслили ці плани. Роботи відновили лише у квітні 1950 року. І нарешті в нашому місті з'явився більш-менш сучасний стадіон. У 60-х роках стадіон знову реконструюють. Відбулася в історії стадіону й одна по-справжньому знаменна подія. У 1980 році над його трибунами в спеціально встановленій чаші був запалений олімпійський вогонь, який естафетою направлявся з Греції до Москви. І на шляху свого проходження з 8 на 9 липня заночував у нашому місті. На початку 2000-х років спорткомплекс «Поділля» був реконструйований у сучасний стадіон. Двоповерховий будинок по Проскурівській, 83, з перших днів існування і вже протягом століття перебуває винятково в розпорядженні дітей. Його було збудовано для потреб міського училища. В роки Великої Вітчизняної війни окупанти в приміщенні середньої школи відкрили вербувальний пункт. Звідти до кінця окупації було вивезено на примусові роботи понад 1300 чоловік. У 1970 році будинок передається обласній станції юних техніків, яка у 1992 році перейменована в обласний центр науково-технічної творчості молоді. Завершується вулиця Проскурівська перевозальною площею, яку прикрашає багато цікавих споруд. У 1870 році в історії Проскурова відбулася знаменна подія, що істотно вплинула на подальший розвиток міста. Було завершено будівництво залізничної лінії Жмеринка-Проскурів-Волочиськ. Розбудовано станцію, споруджено вокзал, що відразу зайняв у житті проскурівчан визначне місце. Аж до початку 20-го століття проскурівські міщани та інтелігенція мали традицію у вихідні святкові дні проводити обідній час на вокзалі. Рух через станцію був незначним. За добу проходило всього 2 кур'єрських і 2 пасажирських потяги. За годину-півтори до цієї події на вокзалі збирався місцевий бомонд. Чоловіки вели ділові розмови, дами прогулювалися пероном, демонструючи нові вбрання, а в приміщенні вокзалу працював ресторан. Потім настав довгоочікуваний момент. Інтервалом у 45 хвилин відбували потяги. Вони привозили пошту, свіжі газети, журнали і новини зі столиці та Європи. Віддамо належне спритності дирекції станції, що зуміла з цього хобі проскурівчан витягти для себе максимальну вигоду. За право виходу на вокзальний перон для осіб, що не мали проїзних квитків, була встановлена плата – 10 копійок. За цю суму тоді можна було купити буханець білого хліба. У 1951-1952 роки старий вокзал йде під знос, а на його місці виростає новий. Тоді ж формується і привокзальна площа, центр якої з 1955 року прикрасив пам'ятник Богдана Хмельницького. У 1984 році відбулася ще одна реконструкція вокзалу. Раніше вулиця Олександрівська проходила через усе місто і продовжувалася за його межами. Наприкінці Олександрівської, нині на вулиці Чорновола, розташувалася одна із найстаріших пивоварень. Наприкінці 1901 року відомий на Поділлі пивовиробник Леон Клява побудував завод з виробництва пива. Досить швидко його продукція здобула визнання у споживачів, а в липні 1909 року на Всеросійській виставці пивоваріння у Санкт-Петербурзі завод Кляви був відзначений за найкращий ячмінний солод. Кращі традиції Кляви зараз зберігає одна із найуспішніших підприємств міста ПАТ «Хмельпиво». До наших днів збереглися промислові та службові споруди 1901 року «Старовинний фарк». Ми відвідали лише найстаріші будівлі міста кінця 19-го, початку 20-го століття. Але в нашому місті є ще багато цікавих місць, які можна відвідати і про які можна розповісти багато цікавого. Місто розквітає після довгої зими, з нетерпінням очікуючи гостей, аби дарувати незабутні враження. Усе готове для відкриття нового туристичного